ти стаєш трохи ліниві і стараємося наші справи робити максимально продуктивні. В тим фільміку з обочачі трики, через рецидування вам в тим помогу. Запрашуємо. Якщо стемпіли вам ще ножички, вище папір з черний і кілька вас фолії алюмінієвої. Зробте 10 начинок на папірі з черним. Розповтуште то з фоліо. На диво, то дяло. І зараз ви можете чинь злотвощо всістко, що тільки захцече. Написавіще слово, яке треба скрешить, щоб ніх не мог прочитати. Не варто попросту шурач дугописем. А вище, і напіште на ньому ще пару слов. Так, ніх не домислюся, що там було написане. Маче дуже ключі, вшрід яких тяжко знаєш тим властивий. Вам бенду потрібне кольорові лакери до позногчі. Вигодні замоцуйте ключі і помалуйте їх лакерем. Зараз вам буде дуже ласко їх одружити. На ваших улюблених бутах зіпсуєте шнурівки і не до кінця виконуєте свою роль? Одетніть у кінцівки зіпсутих шнурівок ораз два кавалки термокурчливого вежа, які можна купити в кожному будівельному склепі. Потім всуньте в них кінцівки шнурівок і підгрійте вогнем. Термокурчливий вовж використовуємо як ізолятор для приводу, і головною його цехою є зменшення ще під впливом тепла. Для того він дуже добре допасовує ще до шнурівок, і ваші бути будуть мати пінкний вигляд. Вас теж ірритують хаотичні плантаніни каблі? Вище 4 такі кліпси, причепте їх на кравич бюрка і умістьте в них каблі, як показано на фільміку. В такий спосіб дуже вигодно вживати каблі, і вони завжди залишаються на своєму місці. Ви не маєте стояка на щотечки? І помичу зембу цілий час його прикладаючи з одного місця на інне? Вам буде потрібна звикла кламерка. Замоцуйте щотечки і готове! Зараз ви дуже вигодно можете його приховувати. Якщо сподобався фільм, дай лапки вгору, а наступний відчинок я постараюся зробити ще краще.